В общем, мы едем уже додому. Знову наша річка Дніпр. Дніпро. Даже так. Зараз будемо якусь крутити, мутити махінацію, щоб Ніку не побачив папа, да? Да. Вона не хоче, щоб батько її побачив, тому що, ну, будуть великі проблеми у неї. Він не любить, коли ці дівчата губи собі роблять, надувають. В общем, якось зараз я сам їду за Давідом, за нашим сином. Ніку висажу десь біля дома, скажу, що Ніка там, я не знаю, чи з друзями хоче побачитися, давно не бачилась. Та скажу, що я хочу... В общем, треба зробити все так, максимально, щоб папа мене не увидів. Я скажу, що я тобі хочу просто максимально дати час, щоб ти більш побачила своїх дівчат. Ну, щось треба перебрехати. Ну, а що робити? Якщо він тобі зараз побачить з такими отікшими губами, мама варениками. Знає, мама... Мама все нормально, але папа цього не зрозуміє. Да. У неї навіть сестра теж з великими губами красивими. І... Батькові не дуже це нравиться. Ну, не кожному просто це нравиться. Сестра, коли зробила губи, то папа чуть не сошел з ума. Він сказав, що ти з собою наділила, зачем ти себе испортила, взяла. І він навіть говорив перше время, що це не моя ребята. Ой, Боже, якщо він тебе зараз побачить... Він сказав, що я не можу з нею, ну, смиритися з тим, що вона зробила. Прикинь ти. Да. Он, в общем, не любит никакие вмешательства, там ногти не любит нарощенные, там ресницы, он не любит, когда что-то в себе там делает чужое, в общем, лепят нас. У него закалка еще, понимаешь, ну, СССР. Мы-то сейчас більш современні, я наоборот, все, бля, присутствую там с детьми, и, ну, як для мене все вообще, я дуже люблю эти все фишки, ну, якісь зміни. Так что теперь все знают про мою сториз, когда я говорила, какие будут изменения, да, во внешности. Вот, это губёшки, как одна девочка сказала, губы уткой. Уткины губы, сказала. Да, да похеру, блин. Главное, что зробила, захотела, зробила, блин. Молока нема, придираться не, ну, да, не дема, нема до чого. Напоминаємо, да, щоб що уже, можете написати хейт, хейтери, можете просто віддихати або уходити нахер вообще з каналу. Ну, не пишіть дурість. Це хорошо, що ми вспомнили, да? Да, да, що ми ще сказали, що, да. Ніка не кормить груддю, раз, ми кормимо смесями. Вона захотіла собі свою мрію і зробила все. Її сестра зробила подарунок і взагалі. Та навіть якщо б її не сестра зробила подарунок, яка різниця? Вона захотіла, вона це зробила. Так що... Знаєш, як говорять зараз дуже часто? Зараз таке время, що якщо щось хочеш, треба зробити. От іменно зараз таке воєнне час, що рідника... Та хер знає, шарахне нахер, і нас і не буде, блін. Ми вже українці, ми це вже зрозуміли, що не дай Бог, що... Що ми вже живемо одним днем, хер знає, чи зараз шарахне, тебе вже нема в живих, чи твоєї родини. Так що ми зараз стараємося, взагалі у нас цінності всі змінилися. Ми стараємося зараз жити, їсти, щось якось, я не знаю, ага, любити друг друга більше, ніж ми там щось збирали, откладували, бля. Да. Слава Богу, що бабушки хоч на пам'ятник відложили, бля. А коли, кстати? І то з Нікою вибирали. Коли зробили вже... Ну, сделали же? Послезавтра уже будет установить. А, установка. Да. Так что... Послезавтра это... Ну да, в общем. Мы будем показывать, как сделать? Конечно, мы пойдем, конечно. Конечно, все покажем. А надо там присутствовать, когда они устанавливают? Ну да, желательно. Я же не думаю, что на цей памятник, блин, а потом... Кое-хто з мене в суді почне висчитувати і скаже, що... А, прикинь, да. Ти представляєш, вона ще висчитає за пам'ятник бабушки, так, скаже, що вона... Так, це наші взагалі заработані гроші, давай, з пам'ятника. Да, да, представляєш, і ще скаже за, этот, ну, я за похорони, не дай Бог, за бабушку. Ти представляєш, що це буде? Якщо ще за бабушкин похорон вона в суді висчитає гроші, це буде кошмар. Ну, я вже просто, не знаю, що це. Так що просто всім кажу, ребята, якщо щось там... Буде моя колишня жінка там висчитувати чи відео казати за пам'ятник. Пам'ятник ми з Нікою збирали гроші, відкладували, і Наталка взагалі не має відношення взагалі не до пам'ятника, не до похоронів, до моєї бабушки. Це моя бабуся і взагалі. Просто я вже не знаю, що мене, чого мене хочуть тут лішити. Ну, я не думаю, що вона наскільки вже прогнала, я не думаю, що прям наскільки, що вряд ли. Але ж, ну, треба опасатися. Ви
быть готовым ко всему. Ну да, за машину вона мені теж там клялась, божилась, що каже, я нічого відсуджувати не буду, типу, ну подивимося, що ще б за машина, це ще не ясно. Короче, подивимося. Короче, їдемо. Короче, їдемо. Все, Ніка чекає мене біля магазину. Я вже забрав малого. Лежить, спить. Так що все. Наш синок уже в машині. Зараз підожду Нікіну маму. Загружаємо, дозагружаємо вже автівку і будемо їхати додому. Ребят, короче, везу нашого любимого. Там лежить повний багажник. Тут дофіга всього. Короче, в общем, їди. Мама не горює, боже, що ти це їсти. Воно витримає. Хоть одну котлету з'їсти буде можна. Це даже сирники. Боже, яка вкуснятина. Спасибо мамі. Поки їду. Блін, де ж Ніка? Поліцейський, ай-яй-яй, блін, ах, підкидую машину. Малий там взагалі шатається. Де моя звізда з губами? Все, їдемо вже додому, ребят. Бачу, де вона, взагалі не бачу. А, вон вона. Тепер бачу. Блін, ти що там, прописати рішив? Ну що, мама просто довго сносила, вона ж сама, папа на вдачу поїхав. А чого ж ти не піднявся і не поміг? Мам. Я з малим тут був. Вона мені малого дала просто, я положив, він плакав. А бутилочку вона не дала? Ну там, тут в білій сумці все, і водичка там є. О, замечательно. Закривай. О, який нарядний. Ти не закрила двері. Блін, то тяжело хлопець просто тут все. Все. Нормально. А ну, можна ось цю штучку підтягнути в парад? Зможете таке зробити? Блін, я ще так став. Блін, підожди. Наша любов? Да. Наша любов. Наша любов. Проснулася наша любов. Папі не, мамі не. Мишка. Ти дерево. Шабака. Ти дерево, це так. Постійно руба. А потім... Мама називає тата Ёжик. Ёжик? Вона говорить, ти Ёжик. А, да. Пирожочок наш. Мишатинка. Мишатина. Красивая наша. Ух ты, ё-моё, дивіться колони. Ёп-моё. Оце колони. Ё-моё. Оце моя рука, оце арбуз. Интересно, за сколько килограмм? Та килограмм, наверное, 20. Прикинь, за 5. Такой арбуз, блин. И він галімий, да? О, це буде пипец. Це тупо пипец нам повний. А ми приїхали по... Да. По шаурму. Ми постійно їдемо. Блін. Шаурму. Я не встигла задекатувати. Да, по шаурму. По шаурму. Ми так хочемо, що даже, блин, постійно не говоримо. Тільки приїхали додому і зайшли, все, блін, нам син кричить, гріємо питання йому. Ле, ле, ось твої, кот, подарки. Вау! Да, ну що, це всі твої. Ура! Ура! Зараз будемо відкривати. А полотенце чого валяється? Оце як ти положила так на син? А ти збирав. Я все поубирав. Пожалуйста. Освободили вам место. Красавчик. А? Нормик? Нормик? Я ж кажу, що я все. Тут постирав, там ще стирка є. А так все чисто. Це пиздец. Ну, щас, щас, Давид, щас.
Блин, приходится гриль, блин, кипятить, остужать, потому что вообще ничего не встигаем. Продукты с машины не можем вытянуть сейчас, потому что он кричит. Надо накормить. Котик наш. У нас уже вечер на улице. Давид не спит уже... Сколько? 7 годин? Да. Короче, 7 часов дитина не спить, не знаю, біситься. Я перший раз спробував зробити йому трубочку в попу вставив. У мене вийшло. Ніка взагалі вибігла з кімнати, каже, я не можу на це дивитися. Але він доволі в мене не кричав, скажи. Так, да, я впечатлительна, не хочу. 7 годин не спить, піпець. Це я. Порно. А це Ніка. Порно. Головна порноактриса да. Каналу. Порно Ніка. Здравствуйте. Що ти робиш? Ану, розкажи. Мама купила мені корзинку спеціальну. Угу. Вона була предназначена ізначально для трусиків. Тому що у мене дуже мало трусиків, і мені нікуди їх складати. Мама купила мені корзинку. Ну, потім я подумала, що трусики, наверное, я сложу в пакетик, а косметику мені складати нужніше. А у мене нету куди складати косметику. У мене для косметики була ось така штучка. І то, це було для... Я пользовалась только карандашами для бровей, щеточками для ресниц, для бровей и два карандаша для губ у меня было. Ну и румяна. И это что? А теперь, за счет того, что мне дарят косметику, вот Соня начала мне дарить косметику, теперь у меня ее много, и мне ее некуда девать. Теперь в моей маленькой корзинке мне мало для всех моих помадок и всяких штучек. Да, здесь была моя косметика, а теперь косметика, подаренная Соней, а теперь мне еще девочки пишут, что подарят мне косметику, поэтому косметики, мне для нее нужно место. А это, ну смотри, красиво же, да? Вот, ну да. Вот перед. Не, ну реально красиво. Угу. Вот. А де... А, щось, блин, хотів сказати і забув. Що? Та щось про косметику хотів сказати, короче, забув. Вообще забув, ладно. Де, що? Не знаю, де. У меня больше ничего нет. Це вся, да? Ну да. И так много. У меня... Раньше, я же говорю, у меня только карандаш для бровей один и два карандаша для губ. И румяна. И все. Так что, благодаря все вам, у Ніки появляется змога собирати велику кількість косметики. Да. Тепер вона буде, блін, краситься. Вона ж ніколи в житті ще не робила макіяж. В общем, не знаю, вона там шукає чи знайшла дівчину, яка їй зробить. На день рождения меня первый раз накрасят. Первый раз ее накрасят, ну подивимся, как оно будет, будет интересно. Мне никогда не делали, да? Да. Ну все, подивимся, как оно будет. Так, не икай. Ты сделала? Да. Ну круто. Сережки мои за 15 гривен. А, что я хотел сказать? Ты казала тебе в це, блин, удаляли якусь там родинку или что? Что тебе удаляли десь? В каком месте и что тебе делали? Ну, удаляли родинку, ты ответил на свой вопрос. А где удаляли? Где эта родинка находилась? Это какая-то тайна? Нет, это не тайна, я просто не знаю, как объяснить. А если я начну показывать, мне опять... Ну, короче, она находится между ног? Да. А, ну все. В общем, это там, где вы все подумали, да? Ну, не прям там. Ну, рядом. Возле. Ну, в общем, Ніка там снимала влог, коли була вдома у мами, так що я можу вставити там кусочок, то подивитись. Я би показала, але просто опять начну говорити. Проститутка! Ну, так. Да. Та вже не привикати, ми ж з тобою проститутки і сутеньор, так що чуть що. А, кстати, так, да, дружок. Не. Не спиш уже 7 часов, що це таке? Що? Це вообще вже, я ж такого ще не бачив. 7 годин не спати. Да. Где-то пропала моя сережка. Одна есть, вторая нет. Барана-барана-барана-барана-буч. Барана-барана-барана-барана-барана-буч. Барана-барана-барана-барана-буч. Барана-барана-барана-барана-буч. Курноший мой. Все, я сложила свою косметику.